Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка на нашому напрямку фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, динамічною у розвитку подій, але стабільною. Наші військові успішно виконують усі бойові розпорядження. За даними оперативного командування, південь, близького півночі в районі Архангельського. Сил Херсонської області на нашому напрямку ворожа ДРГ кількістю до 10 осіб намагалася зайти в тил нашого підрозділу, але була виявлена нашими військовими та уражена. У результаті стрілецького бою із втратами ворог відступив. Зенітно-ракетним підрозділом в небі Херсонщини вранці збитий ворожий штурмовик Су-25. Орки продовжують обстріли по мирним громадам. В день окупанти завдали ракетного удару. По Криворізькому району неподалі Кривого Рогу. Це той вибух, який криворізьці чули близько 17.00 без втрат. Також у Криворізькому районі обстріляну Зеленодольську громаду поранень зазнала 58-річна жінка, яка просто їхала дорогою на велосипеді. Вона евакуйована у кривий ріг до лікарні, їй надається вся необхідна допомога. У Нікопольському районі окупанти обстріляли СРСЗВ град та ствольної артилерії міста Нікополь та Марганецьку громаду. Пошкоджено 8 будинків, 4 господарські споруди, спорткомплекс, автомобілі, лінії електропередач та водогін. Слава Богу, без втрат. У самому Кривому розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. На гідротехнічних спорудах міста продовжується робота з ліквідації наслідків ракетних ударів. Рівень води падає по всій території підтоплення. На усіх ділянках він не перевищує критичних позначок. Підтоплення житлових будинків ліквідовано. Продовжується робота з відкачки води з прибудинкових територій. Всього з початку робіт відкачено понад 4,5 тисяч кубічних метрів води. Триває робота комісій Центрально-Міського та Інгулецького районів. Які фіксують руйнування та збитки постраждалих домогосподарств. Вже складено 89 актів. Як я і казав, для зручності мешканців, будинки, яких постраждали від підтоплення, розпочав роботу мобільний офіс. Сьогодні він працював у центральному міському районі. Працівники соціальних служб та адміністратори допомагатимуть постраждалим оформити заявки на матеріальну допомогу з міського бюджету. Також надається допомога людям в оформленні через застосунок дія для отримання державної допомоги. Сьогодні було прийнято 49 заявок на допомогу від міста та 51 заявка на допомогу від держави. 21 та 23 вересня мобільний офіс працюватиме відповідно на житломасиві Карачуни та військовому містечку з 10 до 14. А жителі Вінгуляцького району чекають у приміщенні «Прозорого офісу за адресою проспект Південний 1 Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з легкої атлетики вихованка ДЮСША номер 7 Софія Чумак стала срібною призеркою на дистанції 100 метрів з бар'єрами. Також на цих змаганнях вихованка ДЮСША номер 9 Евеліна Заїка. Перемогла в складі команди Дніпропетровської області в Естафеті та виборола друге місце в індивідуальному забігу на 400 метрів. Вітаю криворізьких спортсменок. Шановні криворізьці та всі, хто зараз перебуває в нашому місті. Попри успіхи наших воїнів на всіх лініях бойових зіткнень, фронт ще досить поруч. У нелюдів, які б'ють з РСЗО та гіперзвуковими ракетами навіть. По мирних містах взагалі немає розуміння будь-яких людських цінностей. Тому вкотре наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші збройні сили та нашу перемогу. Ще раз скажу: не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе. Що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра? Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!